Привіт усім! Це Tour de Ukraine – ваш путівник найкрутішими туристичними локаціями України. Сьогодні рушаємо підкорювати себе і скелястий берег української Швейцарії. Дениші, певно, ви десь таки чули назву цього маленького, але мегапопулярного села на Житомирщині. А популярне воно тим, що в його дикій частині розташований безкоштовний природний скеледром. Приблизно 130 кілометрів від столиці до української Швейцарії. Не люблю цих порівнянь, але чомусь туристам ті краєвиди нагадують гірську країну. Отже, звивистий Тетерів, зелені діброви і невисокі, але горді скелі – метрів 25. Місцеві розповідають, що за радянських часів спортсмени ставали у чергу, щоб потренуватися там. Скеледром хоч і природній, але обладнаний кріпленнями. І він підійде як новачкам, я от живий приклад, і здорово потренує досвідчених скелелазів. Цей райський куточок колись належав родині цукрових магнатів Терещенків. На околиці села біля мосту через Тетерів ще можна побачити, на жаль, уже руїни панського маєтку. Кажуть, колись підлога в ньому була вимощена золотими монетами, поставленими на ребро. Я не знайшла жодної. На жаль, усе багатство, що там лишилося – це краєвиди. Дістатися до Нищів найзручніше автівкою. Краще їхати від обласного центру Житомира. Це всього 20 кілометрів. Ходять і рейсові маршрутки. Звичайно, краще брати своє спорядження, але в селі можна знайти прокат і інструктора. Тетерівський каньйон, маєток Терещенків і спортивні скелі. Весь комплекс організованих екскурсій можна знайти на порталі «Зручно Тревел», просто набравши у пошуку «Дениші». Прямуйте за ковтком адреналіну та бадьорості, а ми з Tour de Ukraine уже будуємо плани на новий вікенд. Па!